величезным урожаем. И 2 часов не хватило руководителям области, чтобы рассказать об итогах своей работы в прошлом году. Благо, во время кризиса, когда всем плохо, достижением можно считать и уровень падения объемов производства. Да, объемы упали на 2,2%, сетует губернатор. Но могло быть и хуже. Вот соседи упали еще ниже. Але порівняно, якщо порівняти з іншими, то падіння, яке у нас в регіоні 2,2, це нижче, ніж падіння в цілому по промисловості нашої країни. Промисловість України впала на 3,1%. Наші сусіди, промислові регіони, зазнали ще більших втрат. Луганська область майже на 6% падіння, Донецька майже на 8% і Дніпропетровська область майже на 9% падіння обсягів виробництва продукції промисловості. Вот и в общеукраинском рейтинге Запорожская область покинула рисковый хвост списка и двинулась вверх. Згідно загальноукраїнського рейтингу соціально-економічного розвитку регіонів, Запорізька область перемістилась за перше півріччя, за нас займаючи 25 місце, за 9 місяців 19 місце, тобто на 6 позицій. І якщо порівняти наші показники економічні з загальноукраїнськими, то є всі підстави вважати, що за підсумками року, коли Міністерство економіки підведе підсумки, ми теж піднімемо ще вище. Рассчитывать на развитие сегодня тщетно, говорит губернатор. Сейчас речь идет о том, чтобы хотя бы удержать бюджетную сферу. Поэтому среди достижений, о которых говорит власть, отсутствие задолженности по зарплатам у бюджетников и пенсиям. В тій сфері, яка є зоною відповідальності обласної місцевої влади, відсутня заборгованість із заробітної плати, із пенсій. І ми все робимо для того, щоб цієї заборгованості не допустити, не дивлячись на всі проблеми, пов'язані з формуванням і функціонуванням бюджетів. Судьбу бюджету області, як і вопрос ціни газу, в обладміністрації особо не драматизують. Мол, буде окончательна ціна, будемо рішати. Но навіть якщо вона виросте, увеличиться і інфляція, слідувательно, і поступлення в бюджет від налогів. То ми будемо балансувати це по ходу виконання бюджету. Что выйдет из этого баланса, чиновники расскажут через год. А вот за 2008, как пообещал губернатор, публично отчитаются в ближайшие недели руководители всех управлений обладминистрации и даже главы райадминистрации.